Лікарю, я з'їв піцу разом з упаковкою, я помру? Ну, всі коли-небудь помруть. Усі помруть. Боже, що я наробив? Жінка чоловікові. Любий, а давай машину купимо. Навчуся їздити, світ побачимо. Чоловік. Той чи цей? У сільській хаті вночі лунає стук у вікно. Дрова потрібні? Ні. Вранці прокидаються, дров немає. Всі неприємності коли-небудь закінчаться, повірте мені. А ви оптиміст. Ні, я сторож на цвинтарі. Маленький Вовочка дивиться, як тато фарбує скло, мама його повчає. Дивись, Вовочко, і вчися, підростеш, татові допомагатимеш. А що, він до того часу сам не дофарбує? Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат, трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: "Нагулюй, апетит, дорогий, нагулюй, жерти все одно вдома будеш". Лікарю, у мене музика в голові грає. І що? Я таку не хочу слухати. Доброго дня, я податковий інспектор. Хотів би поговорити з господарем. Його таки немає. Як немає? Я його хвилину назад у вікно бачив. Він вас також. Тато, ці комарі мене задовбали, заснути не дають. Сину, вимкни світло і лягай спати. Син вимкнув світло і раптом побачив світлячка і кричить: "Тато, вони мене тепер з фонариком шукають". Отак після 25 років шлюбу намагаєшся організувати романтику, запалиш свічки, прийде він і питає: "А хто вмер?" Дзвінок по телефону. "Милий, привіт, чим займаєшся?" "Лежу в ліжку, засинаю. А ти?" "А я сиджу в барі за твоєю спиною, дивлюся, як ти крутишся і не можеш заснути". Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, а також поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою, до зустрічі!